Ігор Коломойський розповів, що буде консультувати двох мерів – Геннадія Кернеса та Геннадія Труханова у створенні нової політичної сили на базі партії «Відродження». Олігарх вважає, що на президентських виборах цей проект провалився, тому потребує перезавантаження. Це буде всеукраїнський проект. Партія, в якій буде представлена велика кількість мерів. Ви ж розумієте, що після президентських виборів має відбутися перезавантаження тих проєктів, які були неуспішні. «Відродження» набрало благородно до 1%. Цей проєкт себе вичерпав. Вимагає об'єднання більш розширеного розуміння ідеології. Що ж стосується фінансування проєкту, то Коломойський заперечив свою матеріальну участь. Він зазначив, що у партії і так достатньо заможних людей. Раніше повідомлялося, що партія «Відродження» об'єднується з «Довіряй ділам» Геннадія Труханова та частиною партії «Наш край». Також проводяться консультації зі впливовими лідерами органів місцевого самоврядування щодо їх майбутньої участі в проєкті.